Телеграм-канали поширюють інформацію, нібито Офіс президента створив ілюзію ефективної роботи протиповітряної оборони для українців, і тепер Захід не хоче давати Україні нові системи протиповітряної оборони. Через подібні повідомлення Росія поширює щонайменше два неправдиві наративи. Перший, нібито влада бреше українцям про рівень захисту. Мета цього наративу – зневірити українців у Збройних силах. Другий, нібито західні союзники України більше не хочуть її підтримувати. Українська протиповітряна оборона справді показує високі результати роботи. Та попри те, що ППО збиває більшість ракет, жодна ППО у світі не може бути ефективною на 100%. Тому Україні потрібні додаткові системи протиповітряної оборони від західних партнерів. Російська пропаганда поширює фейк, нібито в Україні масово мобілізують лише російськомовних. Однак зараз в Україні немає масової мобілізації. Хвилі мобілізації визначають за рівнем умінь та навичок у військовій справі, досвідом бойових дій та станом здоров'я. Мова, якою говорить людина, не має жодного значення для призову. Через такі заяви Росія продовжує наратив про нібито дискримінацію російськомовного населення в Україні, а також зміщує акценти. Мовляв, геноцид здійснює не Росія, а Україна. Також Росія поширює фейк, мовляв, Україна краде газ, який Росія транспортує через Україну в Молдову. За підрахунками «Газпрому», Україна накопичила більш як 52,5 мільйони кубометрів газу, призначеного для Молдови. У оператора газотранспортної системи України заявили, що весь газ, який було прийнято для подальшого транспортування, було передано на точках виходу з України до Молдови у повному обсязі. Це підтверджено всіма необхідними документами, підписаними із суміжними операторами, одним із яких є сам «Газпром». Міністр інфраструктури та регіонального розвитку Молдови Андрій Спину уточнив, що ті обсяги газу, про які говорить «Газпром», це запаси Молдови, які вона зберігає в Україні. Також телеграм-каналами шириться інформація, нібито відключення світла у Молдові 23 листопада доводить, що Україна продовжує продавати електроенергію за кордон, нібито так влада заробляє, залишаючи українців без світла. Після масованої ракетної атаки 10 жовтня експорт електроенергії був припинений і досі не здійснюється. Мета таких вкидів – збурити суспільство проти влади. Україна і ЄС мають спільний енергопростір. 23 листопада через російські атаки відбувся стрибок частоти, який спричинив втрату зв'язку Молдови з електричною мережею Європи, звідки країна отримує частину електроенергії. Наступний російський вкид. Нібито українська влада навмисно вимикає світло українцям, щоб залучити більше допомоги у Заходу, бо насправді потреби у вимкненні світла немає. Через обстріли Росії 23 листопада щонайменше 14 областей України залишилися повністю або частково знеструмленими. У деяких регіонах, крім електроенергії, не було води, зв'язку та опалення. Це наслідок російських атак, адже для влади немає сенсу навмисне відключати від електроенергії понад половину країни і таким чином шкодити власній економіці. Розпропаганда поширює повідомлення, нібито пункти незламності – це лише черговий піар-хід влади, бо фактично вони не працюють і не можуть надати жодної допомоги. У роботі пунктів незламності справді існують недоліки. Утім, у більшості з них можна зігрітися, зарядити телефон тощо. Громадськість слідкує за розгортанням цих пунктів і надає розголос тим об'єктам, які не відповідають вимогам. Мета повідомлень про піар-хід влади – розчарувати українців у діях влади, зневірити у перемозі та деморалізувати.